Шановні глядачі, в ефірі українська програма «Контакт». Сьогодні ми маємо честь розмовляти з пані Валентиною Курилів, педагогом, директором студії про Голодомор при дослідницько-освітньому консорціумі Інституту українських студій Університету Альберти і також головою комітету вивчення Голодомору при Конгресі українців Канади, довголітнім педагогом з 35-літнім стажем і також колишнім директором відділу історії та соціологічних наук при Торонтонській шкільній раді. Пані Валентино, дуже раді, що ви змогли з нами поговорити. Дякую, що запросили. Завдяки вашій довголітній праці тема вивчення Голодомору включена у програму канадської шкільної освіти. Розкажіть, будь ласка, чому важливо навчати учнів про Голодомор та інші геноциди? Ви знаєте, впродовж останніх 30 років дуже поширена була тема викладання людських прав та геноциди у шкільних програмах. І що би ми не старалися робити, якось вони обминали нас, говорили про indigenous, говорили про Holocaust, вірменів. А коли б дійшлося про Голодомор, то абсолютно забували. І ми мусили щось зорганізуватися. І ми це робили, і почали із КУКом, Торонтонським КУКом. Там Маріка Шкамбара була і другі, так само мені допомагали. І ми почали серйозно тиснути на те, що Голодомор так само повинен бути один із тих геноцидів, який повинен викладатися в канадських школах. І це в кожній провінції є свої програми шкільні, так що то треба було йти з провінції до провінції, знаходити людей у кожній провінції, які би поширювали цю тему так само. І, очевидно, приготовлювати треба було матеріали про Голодомор, які були б доступні для студентів. Це надзвичайно важлива і дуже робота для української громади і для світової української громади в цілому. З якого віку, на вашу думку, можна навчати учнів в школах про Голодомор і такі теми? Знаєте, може багато людей може не думають, що це так можна, а я думаю, що це можна почати навіть із садочком. Я бачила дуже здібних учителів, які викладали молодшим класам через казки. Вони могли розказувати, що могло статися. І діти починають мати емпатію до тих людей, які страждають. І це, я думаю, дуже важливо, щоб вони відчували таке. Бо то через емоції можна багато передати. Ті матеріали, про які ми сьогодні будемо говорити, є більше для старшокласників. Але так само є різні, вже виходять історичні романи на тему Голодомору, наприклад, десь зв'язано з Голодомором. Багато книжок тепер пишуть, не тільки в Україні, і тут на англійській мові так само. Так що я тішуся, що є такі матеріали. Бо до різних віків треба мати різні матеріали. І, власне, це нас наводить на моє наступне питання. От ви створили такий зразковий урок, і ми маємо тут його і в українській, і в англійській мові, пізніше покажемо на камеру, де вчителі, використовуючи критичне мислення, можуть навчати дітей, це такий початковий урок, про Голодомор, про інші геноциди, наприклад, цього уроку, і також з точки зору порушення прав людини. Розкажіть, будь ласка, власне, про цей ваш навчальний посібник і про компоненти цього уроку. Добре. Я його назвала в англійській мові «The Historian's Craft Lesson on Human Rights in the Holodomor». Бо це дуже простенько. Є в різних частинах навчальних програмах, де підкреслюють позбавлення людських прав і так само геноциди. І там, де це є у програмах, навіть у початковій школі, можна викладати про Голодомор. Так що треба було на це звернути увагу, що це є дуже важливе. І так само критичне і історичне мислення – це є вимоги Міністерства освіти. І то хоч є різні міністерства освіти у Канаді, вони всі вимагають оці загальні концепти. Так що це треба було зробити. І так само треба було дати такі матеріали, після яких, скажімо, такий урок, як вчителі будуть викладати, діти фактично будуть розуміти, що це є Голодомор. Так що треба було джерела такі специфічні вибрати так само. І я то робила. А діти
організовується. Ну, тут можна сказати, що я спочатку ми переходимо в першу частину, ті терміни – геноцид, як творяться геноциди, які там кроки, щоб від одного до другого, як воно переходить, що станеться, якщо ми не зупинимо деякі дії у такий час, то уряд може стати частиною того і буде так само гнобити людей, якщо люди не стануть і не будуть оборонятися. Так що це дуже важливо. Ну, я знаю, ви розповідали мені раніше, що там також є такий момент, де учні по групах вчаться. Так, тобто так. вони один від одного вчаться, тому що вони, кожна група вивчає якусь тему конкретно. Так, так. І вони мають можливість спілкування і також так. бачення, як одна дитина чи один учень розуміє і показує це, ніби розповідає це для іншого. Це початок я переговорити ті терміни, що це означає мати термін геноциду, наприклад, що це є UN Convention on Genocide, то треба довідатися. А друга частина уроку, і у цьому посібнику я то зробила на два уроки фактично, є цей activity, ця вправа, де діти зорганізовані в 6 груп. І кожна група дістає інакше джерело інформації. Наприклад, офіційні документи, які були видані в той час. Що ми можемо навчитися від офіційних документів, які совєти видавали про нібито в 30-ті роки? І так само друга група аналізує статтю, газетну статтю, де є суперечні думки, що геноцид був, а другий каже, такого не було, так як Дуранті, про Дуранті. І знову діти мусять знати, що були різні погляди. Третє – збір 10 знімок, наприклад, фотографій. То так само є джерело інформації, що діти можуть навчитися з того, з тих фотографій, які лишилися нам про Голодомор. І свідчення очевидців, очевидно. Так що в нас є 6 таких груп. Діти аналізують, кожен має свої завдання, вони тоді презентують перед класом, і вони один одного вчать. А то, що вони мусять аналізувати і вибирати матеріали, це є critical thinking skills, критичне мислення і історичне мислення. Які перспективи можна бачити, що ми можемо навчитися від джерел різних. Так що це є дуже важливо. У місяці листопаді ми відзначаємо пам'ять жертв Голодомору. І я розумію, що в цьому місяці ваш оцей урок і в англійській, і в українській мові є доступний на сайтах Міністерства освіти України і також на сайті Світового конгресу українців. Будь ласка, розкажіть про це. Добре. Недавно до мене звернулася Людмила Гриневич, з якою я працюю в Україні. Вона є історик і вона є голова нашої філіати, якщо можна то сказати, Greek in Ukraine, так само. І вони там, і ми маємо літню школу, де ми викладаємо цей урок уже роками, перед тим, як він був надрукований. І це є школа, де вчителі навчаються про людські права і так само про Голодомор. Так що це є дуже важливо. Ми це робили біля Одеси, тепер воно є у Закарпаття, щоб далі від війни було. І була приємна новина, що з міністерства попросили, щоб ми дали їм якийсь урок або якісь інформації, які могли поширювати по всій Україні для вчителів, щоб вони знали, як викладати або дати їм зразок лекції, щоб вони могли то викладати так само. І Людмила мені передзвонила і попросила, чи я згідна з тим. То очевидно, я є згідна. Так що ми з міністерством цілий час працювали у цій літній школі. Так що воно тепер є доступне, безплатно, і кожен вчитель, який хоче таку книжку, може подзвонити до них чи попросити, і вони їм вишлють. А в українській мові це є майстерня історика. Так що це є, на мою думку, дуже добре. А тоді до мене звернувся голова Світового конгресу Павло Огрод, я його здавня вже знаю, і він питався, чи я би не могла чимсь допомогти. А я собі думаю, якщо в Україні вони будуть мати висвітлене на своєму сайті, то чому ми не можемо це зробити? Бо вже є понад 60 держав, де є відділи українців, ті, що мусили
виїжджати з України через війну, і вони шукають матеріали, то ми тепер будемо мати на нашому веб-сайті доступ до книжки. І книжка на англійській мові є «Historian's Craft Lesson» або «Майстерня історика». І тепер учителі можуть це довільного вжитку і можуть дістати так само і надруковану книжку, якщо вони хочуть. Отже, шановні глядачі, на протязі місяця листопаду ви зможете собі завантажити, кому цікаво і кому потрібно для роботи, майстерню історика, урок, як навчати Голодомор, чи по-українськи, чи по-англійськи, на сайті, зі сайту Міністерства освіти України, або також зі сайту Світового конгресу українців. Ви зробили, це була ваша, я би сказала, можливо, одна з важливих життєвих місій, щоб вивчення теми Голодомору було прийняте в шкільній системі освіти Канади і, можливо, навіть і в світовій. Чому ви вибрали собі таку місію? Знаєте, мої батьки пережили Голодомор. Я народилася у таборі біженців після Другої світової війни. І мене мама навіть лякала Сталіном, що він такий жахливий, діти вмирали через нього. І як ти будеш нечемна, то такі, як Сталін, можуть тебе знищити. Я з тим виросла. Мій чоловік, наприклад, нічого не знав. Він з Галичини, його родичі з Галичини. Вони нічого не знали про Голодомор. А я з тим виросла. І знаючи, як викладати історію, мене завжди цікавило завдавати завдання такі, щоб діти були зацікавлені, самі працювали, виробляли свої вислови самі над тим. Я собі вирішила, що я знаю, як це робити, я знаю методику, я знаю, як це зорганізувати. І коли я йшла на пенсію, я вирішила, що я це зроблю. Моя бабуся, до речі, також пережила Голодомор. Вона з-під Харкова. Ага. І абсолютно все життя вона... Кожний кусочок хліба. Так. Вона знала, що з ним зробити, навіть якщо вже його ніхто не буде їсти. Ну так, але... мене батько так само, не можна було нічого викидати. Так. Я думаю, що це надзвичайно важлива праця, яку вам вдалося зробити. І українська громада, і світова громада, і історична. Тому я дуже вдячна вам за це. Як ви бачите майбутнє навчання і вивчення теми Голодомору та інших геноцидів у школі? Ну, то знаєте, за останні, я казала, 30 років більше і більше тепер підкреслюють людські права і позбавлення людських прав і геноциди. І Канада вже визнала 9. І між ними є Голодомор. І я думаю, що це буде поширюватися. Ми, як ми дивимося, що робиться в світі сьогодні, ми бачимо дуже багато несправедливості. Дуже багато є порушень. Скільки ми не вчимо дітей, вони мусять знати, як воно робиться. І чому, як буде дегуманізація якоїсь групи, це може довести до того, до знищення тої групи. А далі уряд може завести такі закони, які позбавлять всіх різні права. І це треба думати над тим. У нас тепер є загроза, що демократія є під загрозою. А це є дуже-дуже важливо, що це діти, щоб мусили змалечку зрозуміти, щоб бути в демократії, не можна сидіти тихо і думати, що воно якось пройде. У демократії кожна людина мусить відстоювати свої права. І ми мусимо їх це навчити. Отже, шановні глядачі, нагадуємо, що під час місяця листопаду можна завантажити PDF оцих уроків по-англійськи і по-українськи для вчителів, як навчати, викладати тему Голодомору у школах на сайті Голодомор Education and Research Consortium. І також можна знайти це через сайт Світового конгресу українців і Міністерства освіти в Україні. Дуже дякую вам за розмову і успіху вам у вашій подальшій праці. Дякую.